Медичний партнер – медична мережа «Добробут». Pitbull Energy Drink. Respect the energy. Питаєш, чому Кло найособливіша київська ЗС? Бо ми працюємо не просто для киян, а для всіх киян. Киян з Черкас, киян з Одеси, киян з Миї і з Великої Новосілки. Забув про циганкова. І для киян з Вінниці. Кло – АЗС для усіх киян України. Кло – заправка по-київськи. Друзі хочуть піцу, а не твій анекдот. Замовляй їжу у застосунку Rocket. Ну, більше по-моєму, тих перелів. Наліво. Вітання усім прихильникам футболу з міста Сіде, де на стадіоні Сіде Стар відбудеться черговий контрольний поєдинок команди Динамо Ю-19. Сьогодні суперником динамівців буде представник другої данської ліги Ю-19, команда Нестор. Команда Нестор, яка теж проводить свої навчально-тренувальні збори саме ось тут, у Туреччині. Ну, сьогодні для Динамо непоганий спаринг з точки зору того, що команда після дуже важкого матчу проти Депортіво Ла Корунія готується до другої частини сезону, готується до нового суперника. Ну, давайте про склади команд поговоримо. Денис Ігнатенко у воротах номер перший. Невін Малиш, 22-й, Максим Дячук, 14-й, Антон Боль, 4-й, Артем Бенедюк, 8-й. Це лінія оборони. В опорній зоні Володимир Брашко, 17-й. Вище розташовані Олександр Яцик, 6-й, та Антон Саренко, 11-й. На флангах Самба Діало, 30-й, та Назар Волошин, 10-й. На вістрі атаки Артур Уваров під 27-м номером. Ігор Костюк, головний тренер команди. Що стосується наших данських суперників, Крузе у воротах, польові гравці. Карлосон, Альмін Дедіч, Андрес Ньюмарк, Марінус Калесен, Магнус Хансен, Еміль Педерсон, Матса Фрайтак, Магдія, Карло Туркулія та Ніклас Ларсен. Ось такий склад данської команди. Навряд чи прізвища вище згаданих гравців вам про щось серйозне говорять. Хоча є цікаві дуже футболісти у складі цієї команди. Раджу вам звернути увагу на Матса Фрайтага. Він із команди Брондби перейшов. Дуже хорошу школу пройшов цей футболіст. Так само теж Калесон дуже добре виступав раніше. Ну, власне, непогана академія у Нестведа. Нествед – це саме той клуб, який займається підготовкою кадрового резерву для більше серйозних команд. І головне завдання цього колективу – це дійсно підготувати гравців до сучасного, до серйозного футболу. Ну і, власне, вже вийшли команди на футбольне поле. Нествед в зелено-білій формі, київські динамівці в своїй традиційній темно-синій. Помінялися команди половинами поля. Так,
енергетичні кола від обох команд. Ми будемо чекати на початок поєдинку. Все готово вже до початку зустрічі. Київські динаміці будуть м'ячем володіти. Вони будуть водити його в гру ударом з центра поля. Ну, дійсно дуже цікаве протистояння нас чекає сьогодні. Я гадаю, що Динамо не буде особливо форсувати події. Команда, не скажу, що буде берегти сили, але точно можна сказати, напевно, що якогось іскрометного футболу очікувати від динамівців не варто. Зовсім інші завдання цього протистояння, зовсім інший підхід буде до цього матчу. Попереду ще поєдинок із португальським Спортингом в рамках юнацької ліги УЄФА. Динамівці, незважаючи на весь скепсис, який був навколо команди Динамівців, пробилися до наступного раунду змагань. Це величезний плюс для команди. Ну і, власне, будемо чекати продовження банкету. Кидання буде за боковою лінією. Царенко зіграв на Уварова, у нього м'яч відбирають. Дячук на Бенедюка ліворуч віддає передачу. Сильний пас переду. Зараз Володимир Брашко влучає Олександрові Яцеку в обличчя. Ось так в матчі дорослих команд Олександр Яцек проблем немає, а зараз партнер по команді, мов, в обличчя влучив м'ячем. Буває і таке інколи. Уваров. Уваров іде передачу на Самба Діало, і той пробиває, але не точно наносить удар Самба Діало. М'яч проходить повз ворота після удару динамівського легіонера. Дуже хороший матч. Провела команда у Ла-Коруні. Були, звичайно, ще свої нюанси, але в цілому, якщо говорити про якість гри, київське «Динамо» дійсно подарувало справжнє свято українським вболівальникам. За боковою лінією. Не йде в кидання. Царенко головою виграє боротьбу суперника. Пробиває Волошин з дальньої дистанції. Рикошет і прав на кутовий заробляє Назар Волошин. 1 березня базова дата проведення матчі між київським «Динамо» та лісабонським «Спортингом», як і всієї стадії 1/8 фіналу розіграші юнацької ліги УЄФА. Нагадаю, що динамівці зіграли з «Депортіво Ла-Коруня» із рахунком 2-2 і виграли у серії післяматчевих пенальті з рахунком 3-2. Антон Царенко та Олександр Яцик відповіли на точні удари Маріо Нахіра та Рубена Лопеса. Але ось вилучення у складі команди Депортіво Ла-Коруня, воно якраз призвело до серйозних неприємностей. Браво, браво.
Непогана передача на Царенка. Царенко в штрафному майданчику. Закриває м'яч корпусом. Чекає, кому ж віддати можна, і віддає на Уварова. Можливо, ця передача була не на Уварова, а на Яцика. Ось, до речі, схожу комбінацію вчора розіграли футболісти Манчестер Сіті в поєдинку Ліги чемпіонів УЄФА, коли забивали м'яч ворота лісабонського Спортинга. З точки зору тактичної побудови дуже цікавий матч. Ну, тому що і Академія Спортинга, і команда U19, і основна команда грають за єдиною тактичною схемою, хоча вчора Спортинг експериментував, доекспериментувався до 0-5. Вибиватиме Якуб Крузе м'яч ударом від воріт. Уваров. Самба Діало. Волошин. В офсайді перебував Волошин. Абанк – генеральний партнер футбольного клубу «Динамо Київ». Вибиватиме Якуб Крузе. М'яч подалі від власних воріт. Незважаючи на статус суперника, в свою тактичну схему використовує данський наставник. Любить працювати він з двома нападниками, але сьогодні ось вирішив виставити більшу кількість гравців атакувального плану. Троє номінальних форвардів. Марінус Калесен на вістрі атаки. Під 24-м номером працює трішки нижче. Еміль Педерсен разом із Андресом Ньюмарком працюють. Перехопили м'яч Кияни, Царенко на Яцика. В підкаті м'яч у Яцика відбирають. І право на кутовий заробляють данські футболісти. Готується подача до штрафного майданчика. На дальню стійку м'яч летить, але там жодного із гравців немає, і будуть вибивати ударом від воріт. Крістенсен. Зіграли на випередження. А футболісти Нестведа Антон Буль дає можливість Гнатенку забрати м'яч у руки і розпочати атаку своєї команди. Знову зупиняє зустріч арбітр поєдинку. Підходить до тренерського штабу «Динамо». Щось пояснює Ігорю Костюку. Ігор Костюк каже, та я взагалі сиджу, ви до мене причепилися, що ви від мене хочете. Кутовий удар. Догрався голкіпер. Незрозуміло, навіщо намагався ловити цей м'яч підопічний Деніса Делорана. Ти там,
Подача до штрафного майданчика. Гнатенко ліворуч віддає передачу. Переведення м'яча на Самба Діало. Діало м'яч залишає у грі і зіграв, до речі, непогано Діало на партнера, а той вже далі намагався продватися до чужих воріт. Нічого з цього не вийшло. Натомість заробили право на штрафний удар. А футболісти київського «Динамо», до речі, достатньо небезпечний. Штрафний удар може бути. Знову аут на користь київського «Динамо». М'яч у штрафному майданчику, удар по воротах, стійка! І ще один удар, і цього разу м'яч у сітці опиняється. Антон Царенко забиває на 11-й хвилині. Відкриває рахунок у зустрічі футболіста «Динамо». Антон Царенко відзначився цим точним ударом. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Дячук на фланг віддає передачу. Далі намагався розхитати суперника. Волошин пробив по воротах, влучив у каркас воріт. Антон Царенко взагалі без жодних сумнівів спокійно м'яч котнув у сітку воріт. Атакують футболісти. Не ствидали, дуже швидко м'яч втрачають. За боковою лінією. Водитимуть м'яч у гру. За боковою лінією. Царенко. М'яч закриває корпусом. Жорстко дуже зіграно проти Назара Волошина. Самба Діало бореться за м'яч. Самба Діало правила, щоправда, порушує. Давай, давай, давай.
Нестед намагався великими силами атакувати, але команда втратила м'яч. І зараз штрафний удар призначає арбітр. Втрата м'яча була пов'язана з порушенням правил з боку футболістів київського «Динамо». Саме діло віддає м'яч суперникові. Нарешті виконується подача до штрафного майданчика на дальню стійку. І подивіться, яка небезпечна була атака. Олександр Яцик розбирається в цій ситуації. М'яч вибиває просто подалі від своїх воріт. Ще один кутовий. Несто не такий простий, як виявляється. Викидання за бокової лінії у виконанні футболістів «Динамо». Самба Діало. Дуже далеко м'яч від себе відпускає. Загалом технічний Самба Діало. Переводить м'яч Боль на лівий фланг. Волошин! Як пробиває вищий воріт Волошин! Який шанс втрачає Назар! Там немає значення, чи був офсайд, чи були якісь інші історії. В принципі, потрібно в таких ситуаціях забивати. Зараз дивимося ще раз повтор моменту. М'яч не виносять футболісти Нестведа і не підіграв, схоче собі рукою Волошин. Плечем м'яч зупиняв. Міг забивати. І мав забивати м'яч у чужі ворота. Зобов'язаний просто був забивати. Переведення м'яча праворуч. Забирає м'яч у руки голкіпер Якоб Крузе. Перехоплення у виконанні Нестведа. Передача на правий фланг. Ось
Удар по воротах забирає м'яч у руки голкіпер Денис Гнатенко. Неприємний момент. Дельверий динамівців Калесен опинявся на ударній позиції. Знову Нестор атакує, зупиняють футболісти Динамо цей прохід. Спідній Володимира Брашка. Данці вибили м'яч. Діало. Діало зміщується до центру. Арбітер вказує на 11-метрову позначку, але чи потрібно було це робити? Царенко каже: пане арбітер, подивіться. Ось туди подивіться. Праворуч від себе. М'яч у воротах лежить. Але український арбітер Іванов, який обслуговує перший там цього поєдинку, призначає все ж таки 11-метровий удар. Продовжує лежати сам Бадіало. Володимир Брашко виконуватиме удар. Забиває. Дуже впевнено. Забиває з точки Володимир Брашко. На 23-й хвилині зустрічі робить рахунок. Він 2-0. Збільшує свою. Перевагу. Нестот спробує, звичайно, що відігратися. Буде команда атакувати. І атакувати команда буде багато. У всякому разі спробує це робити. Тут ще потрібно розуміти, що у футболістів Динамо може бути своя думка з цього приводу. Кияни за боковою лінією. Ходять м'яч у гру. Зараз який м'яч залітає у ворота Крузе. Поки Крузе там щось махав руками до своїх партнерів по команді, завершилося все тим, що м'яч залетів у його ворота. І рахунок у зустрічі збільшується. Стає 3-0. Власне, з нетерпінням чекаємо
на повтор цього моменту. Ігор Костюк спокійно, до речі, реагує на цей момент. Зараз футболісти Динамо щільно працюють на своїй половині поля, надаючи можливості суперникові атакувати. А от на користь киян. Друзі, не забувайте підписуватися на офіційний канал футбольного клубу «Динамо Київ» в мережі Ютуб та першими дізнаватися про найгарячіші новини і життя улюбленої команди у форматі «Діджитал». Насправді, прекрасний м'яч від Самба Діало, який той забив на 24-й хвилині зустрічі. Ось у нас, друзі, Антон Царенко відкрив рахунок у поєдинку на 11-й хвилині. Володимир Брашко з пенальті на 23-й зробив рахунок 2-0. І на 24-й хвилині Самба Діало забив третій м'яч. Головна окраса, головна перлина цієї зустрічі – це м'яч Самба Діало. Дуже красиво все, дійсно здорово зіграв, тут питань немає. Так впіймати м'яч на ногу, навіть не поворухнувся голкіпер. Можна навіть поспівчувати воротареві. Царенко. Віддає передачу ліворуч. Дячук. Одну дуже хорошу атаку розпочав вже сьогодні Дячук. Ну і, до речі, якщо на попередньому навчально-тренувальному зборі Самба Діало не тренувався з першою командою, були на це багато причин. Ну, по-перше, є нюанс щодо того, що Вітіньо заграв на лівому фланзі дуже добре. Є Вербіч, є Антюх, є Карлос Депенна. Ну, власне, куди ще Самба Діало. Але з іншого боку, Самба готувався до поєдинку проти Депортіво Ла Коруня. І це дуже важливий момент, тому що головні завдання ось там вирішувалися. Не на навчально-тренувальних зборах першої команди, а саме ось у Ла Коруні, в Галісії. Динамо здобувало свою платівку до 1/8 фіналу Юнацької ліги УЄФА. Ну і, друзі, не забуваємо, що сьогодні День єдності, тому хочеться, щоб всі ми єдналися навколо спільної мрії, навколо нашої рідної країни. І вам бажаю, друзі, єднання як в загальнонаціональному масштабі, так і єднання в ваших родинах, ваших маленьких або великих колективах, щоб дійсно єдність це була головною рисою будь-якої групи, в якій ви так чи інакше перебуваєте. Наша головна група – це наша країна, наш головний колектив, наша головна родина, тому давайте всі працювати на благо нашої країни і, повірте, вона нам точно віддячить. Зараз кутовий удар на користь динамівців. Арбітр зупиняє поєдинок, пояснює Антону Болю, що не потрібно руками штовхати суперника. Ну, до речі, футбольний клуб «Динамо Київ» ні для кого не секрет, що завжди був, є і буде налаштований виключно з патріотичних позицій, і він підтримує сьогоднішній рух за єдність і відповідний ролик на нашому YouTube-каналі ви маєте можливість переглянути. І це позиція не лише людей, які я створював, це позиція всього клубу, кожного гравця, кожного адміністратора, технічного працівника, лікаря, масажиста, тренера.
члена академії, бухгалтера, юриста, кого завгодно, хто в нашому клубі працює. І, власне, позиція нашої команди «Динамо» тебе. Тож, дійсно, друзі, динамівці в найширшому сенсі цього слова, динамівці за єдину країну. І відповідний ролик маєте можливість переглянути на нашому YouTube-каналі під час перерви. Вас до цього запрошую. Ну, власне, зараз молоді динамівці порушують правила. Володимир Брашко отримає жовту картку за те, що відверто хапав суперника. М'яч на своїй половині поля Нестор тримає. Діагональна передача на лівий фланг. В атаку переходить Ньюмарк. М'яч втрачає. Волошин виконував подачу до штрафного майданчика і заробив право на кутовий. Назар Волошин. До речі, свій шанс отримав. В першій команді попрацював під керівництвом Мірча Луческо. Взагалі ось така дійсно сімейна обстановка у команді «Динамо», сімейна ситуація. Молоді гравці залучаються до роботи з першою командою, активно беруть участь у матчах, а контрольних... Ну, вже коли потрібно працювати за командою 19, звичайно, що повертається під оруду Ігоря Костюка. Ну, але «Динамо» клубом працює. Не командою, а клубом працює на цих зборах. Вибиватиме м'яч ударом від воріт голкіпер. Малиш зіграв на Боля. Той на Яцика. Капітан «Динамо» в сьогоднішньому поєдинку. Олександр Яцик грає на лівий фланг. Діало не зумів м'яч зупинити. Варов пресингував суперника. Ну і, власне, вже повертаючися до теми єдності, самі футболісти «Динамо», яких ви зможете побачити всі у відповідному ролику, про який я вже говорив, який є на YouTube-каналі футбольного клубу, самі висловилися, самі висловили ініціативу підтримати Україну. Складний момент, дуже непростий, і тут не потрібно підбирати якихось епітетів, загладжувати кути. Дійсно, дуже складний момент в історії нашої держави. Можливо, таких моментів в історії нашої держави ще не було, і футболісти, як справжні патріоти рідного клубу і рідної країни, свою громадянську позицію висловили. І не лише вони, але й колишні динамівці, гравці, які раніше виступали у складі команди, але продовжують вболівати за Україну в цілому, за Україну як за нашу рідну домівку, як за нашу державу. Вони теж приєдналися до акції. Ну і, власне, вас, друзі, також закликаю до цього приєднатися. Якщо ви за єдину процвітаючу Україну, то обов'язково поділіться своїми думками про це в чаті нашої трансляції. Напишіть, що ви за єдину державу. Просто висловіть свою позицію, як ви це все вбачаєте. Від щирого серця. Не потрібно зайвого пафосу. Від щирого серця. Я гадаю, що усім учасникам цього поєдинку, всім людям, які дивляться цю трансляцію, в тому числі й футболістам, які свою вже патріотичну позицію висловили, вам, друзі, буде... Я гадаю, приємно прочитати, і їм теж буде приємно прочитати, що вони не єдині, і що ми одна велика країна. Тим часом футболісти Нествуда атакують. Йде передача на правий фланг. Педерсен.
Знову Еміль з м'ячем. На правому крилі порушення правил проти Фрайтага. Підходить арбітр до цього моменту. Яцек. Боль віддає передачу в опорну зону. Абанк, генеральний партнер футбольного клубу «Динамо Київ». Уварова відібрали м'яч без порушення правил. І голкіпер Якоб Крузе вводить м'яч у гру. Футболісти Нествіда ведуть передачу по флангу. Малиш пропускає м'яч на Боля. Боль розвертається, шукає варіанти, знаходить найкращий. Серед можливих варіантів це Максим Дячук. Дячук грає ліворуч. Малиш просить передачу на правому крилі, але інший варіант знаходить Антон Боль. Самба Діало на лівому фланзі. Яцик. Яцик в штрафному майданчику. Яцик падає, але арбітр показує, що в даному випадку порушення правил не було. І є можливість організувати контратаку. Калесен, його випереджає Максим Дячук. Кремезний Максим Дячук. Але подивіться, Калесен теж немаленький. Завалив Дячука. Чому не розуміє Калесен, чому він не правий, важко сказати. Ось, власне, ще раз дивимося момент, коли Хойсер жорстко грав у центрі поля. В центрі свого штрафного майданчика, точніше, проти Олександра Яцика, але порушення правил арбітр не вгледів. Ну, власне, продовжують команди грати за рахунку 3-0 на користь Динамо. 38-ма хвилина поєдинку. Друзі, не забувайте підписуватися на офіційний канал футбольного клубу «Динамо Київ» в мережі Ютуб та першими дізнаватися про найгарячіші новини і життя улюбленої команди у форматі «Діджитал». Також не забувайте ставити лайки нашій трансляції. Для нас це найкраща відзнака нашої роботи. Ну, власне, завдяки позиції керівництва клубу всі поєдинки з навчально-тренувальних зборів, як команди основної, так і команди Ю-19, ви маєте можливість наживо переглядати на YouTube-каналі, а також на телевізійному каналі «Динамо Київ ТВ». До речі, підписатися на цей телевізійний канал ви маєте можливість на платформах Мегого та Диван ТВ. І вас закликає це робити, тому що завдяки цьому зможете дізнаватися про всі новини і життя футбольного клубу «Динамо Київ», українського та світового футболу загалом, найбільш оперативно серед усіх можливих способів. 3-0. Рахунок на даний момент. Нагадаю, що на 11-й хвилині Антон Саренко відзначився першим забитим м'ячем, зігравши на добиванні. Володимир Брашко на 23-й хвилині реалізував пенальті, а на 24-й хвилині феєричний м'яч забив Самба Діало. Жовта картка для захисника «Динамо». Ліворуч переведення м'яча відбувається. Натхіє. Хороша передача у виконанні
Ньюмарка. Царенко. Незважаючи на рахунок, все одно Нестор достатньо мобільна команда. І як мінімум у чемпіонаті України відповідної вікової категорії, я гадаю, що не загубилися. Бо футболісти Нестода досить непоганий рівень данського футболу. І останнім часом дуже багато молодих талановитих футболістів готують у Данії. Результати цієї національної збірної підтверджують мої слова. Результати не лише національної, але й молодіжних команд, які регулярно виходять до фінальних частин чемпіонатів Європи. Можливо, кількість зірок не така велика, як в деяких інших країнах, але не будемо забувати, що Данія – це зовсім маленька країна. Можна порівняти з містом Києвом Данію, але ось матчі проти середняка другої данської ліги київське «Динамо» отримує серйозне навантаження навіть у порівнянні з багатьма командами нашого чемпіонату. Вийшов м'яч за бокову лінію. Непогано нагнітав ситуацію біля чужих воріт Фрайтак. Але забити данцям все одно не вдалося. Надійно зіграв Ігнатенко, нічого не вигадував в цій ситуації. Назар Волошин отримав жовту картку. Друзі, частенько ви зазначаєте, що ось гра команди U19 краще за основний склад. Ну, власне, питання в чому? Немає прагматизму. Є ось такий молодечий азарт, тому дуже часто йдуть в обіграш футболісти команди U19. Вони за інших обставин, можливо, не діяли б таким чином, якби гра йшла на серйозний результат. Можливо, і з виконанням завдань теж. Наскільки серйозні завдання можна поставити молодим футболістам. Багато нюансів. І є, якби, нюанси щодо того, що завжди молодіжний футбол, хокей, баскетбол – це все ті види спорту, які ще мають певний присмак романтизму. І тому в плані яскравості, так, звичайно, це виглядає дуже яскраво. Вже достатній рівень майстерності у футболістів для того, щоб демонструвати хорошу якісну гру. І десь створюється ілюзія того, що команда дійсно грає краще, ніж команда майстрів. Але насправді, як часто відпрацьовують в обороні футболісти групи атаки, наскільки серйозний супротив з боку суперників. Це все нюанси, які залишаються поза увагою. Власне, тому ось перехід із юніорського футболу до футболу дорослого не завжди дається дуже легко. Хоча бачимо на цих навчально-тренувальних зборах хороші приклади. І той же Антон Боль, незважаючи на свої помилки, все одно виглядає доволі непогано. Подивіться на Назара Волошина під час його попередніх зустрічей. Олександр Яцик взагалі дуже хороший матч показав, хоча і в нього були результативні помилки. Ну, власне, багато нюансів. Зараз м'яч на чужу половину поля будуть вибивати футболісти Нестода. Брашко. На Діало. Самба Діало падає в боротьбі з суперником. Вважає Діало, що було порушення правил. Чотири хвилини позаду, ще одну хвилину команди зіграють. Навряд чи арбітр буде додавати якийсь час, тим більше, що й зупинок особливих то не було. Йде передача в район штрафного майданчика, і ось доволі непогана атака виходить. Карл Кордуа
вбіг до штрафного майданчика «Динамо» і насправді створив небезпечний момент. Оглядає на свій секундомір Іванов. Вибили м'яч в динаміці. І на цьому завершується перша половина зустрічі. Три м'ячі ми з вами, друзі, побачили. На 11-й хвилині Антон Царенко зіграв на добиванні після влучання в стійку від Назара Волошина. На 23-й хвилині Володимир Брашко реалізував пенальті за фол проти Самба Діало. І на 24-й хвилині вже сам Самба Діало забив м'яч у ворота суперників прекрасним ударом з лето за меж штрафного майданчика. Тож 3-0, чекаємо на другий тайм і відпочиваємо разом із футболістами. Я Георгій Бущан, народився в Одесі, в перлині українського узбережжя. Я Руслан Нещерет, гравець київського «Динамо», народився в Мукачеві у самому центрі Європи. Я Андрій Ярмоленко, виріс у Чернігові, завжди пишався тим, що я українець. Я Ілля Забарний, корінний киянин, моє місто завжди було і буде українським. Я Артем Бесєдін, гравець київського «Динамо», харків'янин. Моє місто називають першою столицею України. Я Віталій Буяльський, народився на Вінниччині, граю за «Динамо Київ» та національну збірну своєї країни. Я Віталій Миколенко, черкащанин, гордий тим, що представляю мою Україну у європейському чемпіонаті. Я Віктор Цианков, народився у Ізраїлі, але моя батьківщина – Україна. Я Сергій Сидорчук, моє коріння із Запоріжжя, козацькому роду нема переводу. Я Микола Шапаренко, народився у Донецькій області. Україна для мене понад усе. Україна – це Європа. Моя Україна – єдина. Медичний партнер – медична мережа «Добробут». Pitbull Energy Drink. Respect the energy.
питаєш, чому Кло найособливіша київська АЗС? Бо ми працюємо не просто для киян, а для всіх киян. Киян з Черкас, киян з Одеси, киян з Миї і з Великої Новосілки. Забув про Циганкова. І для киян з Вінниці. Кло – АЗС для усіх киян України. Кло – заправка по-київськи. Друзі хочуть піцу, а не твій анекдот. Замовляй їжу у застосунку Rocket. Збір, який спочатку не планувався, але різко був організований. Чи все це було заплановано наперед в випадку проходження депортиву? Ну, було прийнято рішення, да, пройшли депортиву і для того, щоб готуватися к началу чемпіонату і вже, відповідно, к продовженню участі в лізі юношеської, да, було прийнято рішення, що тут буде краще, ніж в манежі тренуватися, відповідно, і умови. Поэтому... Спасибо руководству, что пошли навстречу и дали нам возможность там тренироваться в таких условиях. Спортинг, як вам суперник взагалі? Ви когось хотіли чи не хотіли, чи
Головне знати. Собираємо чемпіонів. Чемпіони Іспанії пройшли, тепер чемпіон Португалії. Да, з Бенфікою ми грали, і всі бачили об'єктивно, яка це команда, силу її. Да, но... Бенфіка – це не чемпіон, Спортинг – це чемпіон. Значить, чемпіон Португалії само за себе говорить. Да? Тобто, значить, не сильніше у Бенфіки. Да? Ну, ми вже пройшли достатньо великий путь, да? І грали несколько, два рази з Барселоною, два рази з Баварією, два рази з Бенфікою, зараз Депортиво. Тобто у ребят з'являється впевненість, вони приобретають цей опит. І... Это помогает им расти, и мы видим, что и на сегодняшний день уже по сравнению с теми ребятами, которые они были там даже полгода назад, намного увереннее, намного солиднее, и качество прибавилось. Сьогодні ви використали гравців, які багато часу вже проводять в першій команді. Це вже підготовка до спорту. Ну, конечно, нам нужно уже готовиться, уже взаимосвязи те вспоминать, которые были. И... В принципе, это большой плюс, что они работают с первой командой. Это дает определенное нам тоже преимущество какое-то. Эти игроки уже получают там опыт. Они уже немного да, в другой футбол играют, который там дает им возможность помогать нашим ребятам, то есть быстрее играть, развиваться быстрее. То есть это хорошо. Це сьогодні допомогло в другому таймі проти дорослої команди. Перебороти їх і виграти в цьому матчі. Ми бачили два різних тайми совершенно. Во втором таймі це впевненість, це вже те, що ми на протяжении сезону тренували. Ось зараз воно как бы вже набирає обороти і роботи. Да, це розположення наше на полі, це швидке переміщення м'яча, взаємодія ігроків, при зміні, да, направлення, швидкі переходи з оборони в атаку і наоборот. Тобто, от це те, над чим ми працювали. І, в принципі, во втором таймі, навіть на такому полі, там, де потрібно було лишнє касання робити, вони це робили. Тобто, і довели ігру, тобто, забили три м'яча, і ще були моменти, щоб більше забивати. Така була сьогодні проти матч проти дорослої команди, агресивними місцями боротьба. Це буває корисно для юних футболістів? Ну, конечно, вы видели игру с Депортиво, мы играем в чемпионате, то есть за взрослыми командами. Для них это, конечно, та борьба, те единоборства, которые здесь происходят со взрослыми, да, это тоже дает им опыт. Шановні прихильники футболу, повертаємося з вами до міста Сіде на продовження поєдинку між футболістами київського «Динамо» та данської команди «Нестват». Відбулися заміни по перерві. Ілля Скрипник вийшов на поле замість Олександра Яцика під п'ятим номером «Скрипник». Ну і на вістрі атаки з'явився Ігор Горбач. Зараз момент у футболістів «Динамо». Самба Діало. М'яч підхоплює. Ігор Горбач вийшов замість Уварова. Удар по воротах. Ось зараз м'яч залітає. Залітає м'яч після точного удару. Волошин робить рахунок. Назарій Волошин на 46-й хвилині, на самому початку другого тайму, робить рахунок 4-0 на користь української команди. Дякую. Ну і, звичайно, що Моргун у воротах з'являється. Теж відзначимо заміну голкіпера. Можемо згадати тепер повністю склади
київського «Динамо». В першу чергу нас він цікавить. Валентин Боргун в воротах. Навін Малиш 22-й, Антон Боль 4-й, Максим Дячук 14-й, Артем Бенедюк 8-й в захисті. Володимир Брашко 17-й, Ілля Скрипник 5-й, Антон Саренко 11-й у центрі поля. На флангах Самба Діало 30-й та Назар Волошин 10-й, Ігор Горбач на вістрі атаки під номером 9. Назад йде передача до футболістів Нестведа. Динамівці використовують свою перевагу у класі. Дання за боковою лінією. Трохи спинний невеличкий м'яч залишиться під контролем динамівців. Самба Діало. Діало до штрафного майданчика. Класна передача, яка Скрипник забиває. Таке Скрипник. Можливо, там навіть Горбач був останнім, хто м'яча торкнувся. Немає це особливого значення. В будь-якому випадку Самба Діало створює цей м'яч. І на 49-й хвилині зустрічі рахунок стає 5-0, ну, скоро, що Ігор Горбач таки відзначився. Як кажучи, серйозна заявка на перемогу у зустрічі. Футболісти «Динамо» розпочинають атаку від власних воріт. Передача пішла на лівий фланг. І м'яч знову динамівці виходить за межі поля. Боротьбу виграють футболісти «Динамо». Боль сильно перед м'яч вибиває, не дивлячись, але і навіть в такому випадку кияни виграють боротьбу. Горбач пресанував суперника, але Дедіч хитро зіграв проти Ігоря. Втім, віддати точну передачу Дедічу не вдалося. Ось Назар Волошин. Назар Волошин знаходить контакти з суперником, і арбітр ставить 11-метровий удар. Мать можливість динамівці третій м'яч протягом 6 хвилин забити. Самба Діало. Біля 12-метрової позначки в поперечину влучає Самба Діало. Спіжонив. Спіжонив Самба Діало. Не Жоржиньо. В стилі
Італо Бразильця виконував цей 11-метровий удар Самба Діало. Але забити йому не вдалося. Абанк – генеральний партнер футбольного клубу «Динамо Київ». Самба Діало в штрафному майданчику, падає Самба Діало, але арбітр не реагує на це падіння сенегальського футболіста. Виходить м'яч за бокову лінію. Аут на користь футболістів «Динамо». Царенко. Боль. На правий фланг йде передача. І назад повертається м'яч до голкіпера. Горбач, падає Горбач. Але не було порушення правил. Іде передача ліворуч. Бенедюк на Скрипника. Скрипника відтісняють від м'яча. Показує рефері, що потрібно вкинути з іншої точки м'яч. На правому фланзі. Футболісти «Динамо» свою атаку розпочинають. І зараз непогано. Передача на Горбача, Царенко. Порушення правил проти Антона Царенка в центрі. І зараз ще один футболіст «Динамо» лежить на газоні. Можливо, навіть знадобиться допомога лікарів, але схоже, що сам підведеться. Антон Боль зможе продовжити цей поєдинок. 56 хвилин позаду в зустрічі, 5-0 рахунок на користь динамівців Києва. Брашко через Царенка. Брашко сильно вперед віддає передачу. Передача неточний, пресингує Скрипник з компанією футболістів Нестведа.
Нюланд вирішив пробити за меж штрафного. І достатньо непоганий удар вийшов у Нюланда. Андрес наносив удар за меж штрафного майданчика і все контролював з одного боку голкіпер, але з іншого боку все одно було неприємно. А от на користь футболістів Нестведе. Порушення правил. Ще один аут на користь динамівців. Самба Діало поборовся проти двох суперників і цю боротьбу виграв. Друзі, сьогодні футболісти київського «Динамо» виступили з ініціативою щодо запису спеціального ролику, який присвячений підтримці футбольного клубу «Динамо Київ». Єдиній Україні. Динамівці за єдину Україну, починаючи від працівників футбольного клубу, про яких ви ніколи не чули, з якими ніколи не стикалися, ніколи не думали, що вони є, скажімо, працівниками «Динамо». Це ті люди, які працюють в офісі, на базі, працюють із полями. Футболісти, тренери, керівництво клубу – всі вони виступають за єдину Україну, тож обов'язково по завершенні нашої трансляції перегляньте цей ролик, а також виставіть свою патріотичну позицію. Антон Боль на правий фланг віддає передачу. Футболісти «Динамо» атакують великими силами. До Горбача м'яч не доходить. Так само сьогодні подарунок для нашої держави зробив Олександр Абраменко, здобувши срібну нагороду на Олімпійських іграх у Пекіні. Знову сенсація від нашого спортсмена. Нагадаю, що 4 роки тому у П'єнчані він був першим. І тоді це виглядало взагалі просто шоком в хорошому сенсі. І зараз підтвердив невипадковість з того успіху. Поступився лише китайському спортсмену. Він натомість залишив позаду себе представника ОКР. Олександр Абраменко здобув першу нагороду для нашої держави на Олімпіаді у Китаї. На правому фланзі м'яч. Не дають динамівці пробити по своїм воротам. Діало. Правила порушує, здається, Самба Діало. Але арбітру здається зовсім інакше. Арбітр вважає, що все було зроблено у рамках правил. Діало, подивіться, як коршун налетів на голкіпера, відібрав м'яч. Але нікому було віддати передачу Самба Діало. Вже коли з'явився партнер для передачі, футболісти Нестведа нормально почали грати проти Самба. І врешті-решт. Вдалося відібрати м'яч у Самба. Тим часом Мацаренко закрив м'яч корпусом. Віддає в центр поля передачу. Зараз абсолютно зайвий рух від Назара Волошина.
вирішив виконати знаменитий фінт Веселка, але, чесно кажучи, перед тим, як виконувати, мабуть, варто було потренуватися. Назару Волошину, а фінт у нього не вийшов і втратив м'яч Волошин. В офіційному поєдинку отримав би точно наганяй від Ігоря Костюка. А ми дивимося, як сам Бадзіало агресивно пішов в атаку проти опонента. Боль замінений. Ми дивимося ще раз повтор епізоду. Самба Діало падає в штрафному майданчику. Багато контактної боротьби сьогодні дістається і Самба Діало. Удар по воротах. Реагує на цей постріл Моргун. Хороша передача на Горбача. Горбач вищий воріт пробиває. Ігор Горбач не забиває. Не забиває м'яч Ігор Горбач у чужі ворота. Дячук. Не форсують подій футболісти «Динамо». Друзі, не забувайте підписуватися на офіційний канал футбольного клубу «Динамо Київ» в мережі YouTube та першими дізнаватися про найгарячіші новини життя улюбленої команди у форматі «Діджитал». Так само, друзі, не забувайте, що на сервісах Мегого та Хмара ТБ ви маєте можливість оформити підписку на телевізійний канал «Динамо Київ ТВ», де усі найоперативніші, найексклюзивніші новини із життя клубу українського та світового футболу ви зможете побачити і послухати. Ну, у нас, до речі, замість болі Арсеній Філатов вийшов на поле. 13-м номером буде діяти Філатов. А ось і м'яч опиняється у воротах суперника. Подача до штрафного майданчика. Рахунок стає 6-0. Самба Діало забиває головою. Не найвищий Самба Діало, але як же здорово він стрибає, як здорово грає головою Самба Діало. На 66-й хвилині відзначається вінгер київського «Динамо» ще одним точним ударом. Ну, значимо, якість подачі до штрафного майданчика. Гарна комбінація, вривався у вільну зону Самба Діало. Ось і заміна. Віктор Близніченко виходить замість Самба Діало. Танчак. Ліворуч віддає передачу. Удар по воротах. На місці голкіпер.
Моргун вкидає відразу на партнера по команді. Дячук на правий фланг віддає передачу. Філатов. Дячук. Буде удар від воріт виконувати голкіпер данської команди. До речі, замість Якуба Крузе вийшов воротар команди U17. Достатньо талановитий голкіпер Расмусен. Тим часом хороша передача на Царенко. І рятує свою команду воротар Нествода. Навісна подача до штрафного майданчика. Не забирає м'ячі руки голкіпер. Моргун. Фрайтак зміщувався ближче до центру. Не дали можливості Фрайтаку навіть подумати про нанесення удару. Кидання буде за боковою лінією у футболістів Динамо. Навін Малиш. До речі, готуються заміни. Одразу три заміни у футболістів Динамо. Назар Волошин, Антон Царенко йдуть з поля. І Максим Дячук. Подача до штрафного майданчика. Філатов. Філатов обігрується із центральними захисниками. І Філатов зараз віддає передачу в центр поля. Велика перевага у футболістів Динамо, особливо в другій половині зустрічі. Не залишають жодних сумнівів у тому, хто сьогодні найсильніше. До речі, ось я сказав, що замінені Дячук, Царенко та Волошин. А замість них Балаба, Мехді, Ельхамлічі та Дмитро Кримчанін. А вийшли на поле. Ще одна зупинка в зустрічі. І жовта картка для футболіста данської команди.
Філатов буде вибивати м'яч на чужу половину або ж розігрувати з ближніми з партнерів. Є тут різні варіанти. Порушення правил не було з боку футболістів із Данії. Тим часом перехоплення від динамівців і втрачає м'яч. Мехді, до нього м'яч не доходить. Передача на правий фланг. І відбирають динамівці ігровий снаряд у суперників. 74-та хвилина зустрічі. Як і раніше 6-0 на користь української команди у матчі проти данського клубу «Нествет». На правий фланг іде передача. Нікуди не поспішають футболісти «Динамо». В центрі поля Скрипник. А «Банк» – генеральний партнер футбольного клубу «Динамо Київ». Кримчанин. Кримчанин один в один намагається обіграти суперника. Кримчанин зміщується ближче до штрафного майданчика, але далі загрався Кримчанин. М'яч так і не зміг діставити до карної зони. Шоста хвилина зустрічі. М'яч у футболістів Нествида. У своєму чемпіонаті Нествида наступний поєдинок 5 березня. Команда готується до відновлення сезону, так само як і «Динамо». Філатов. Мехдіє. Сильна передача вперед. Буде передача до штрафного майданчика, удар по воротах, показує динамівці, що м'яч в руку влучив, але зовсім
інша думка була спочатку у арбітра, але він проконсультувався із лайнсменом, ну, вже потім вказав на 11-метрову позначку. І третій пенальті у цій зустрічі призначає рефері. Насправді міг би і більше. Там було кілька цікавих моментів, коли дуже тягнула ситуація на пенальті. Ну і що, Кирило Попов біля м'яча. Не забуває Попов. У нас, до речі, друзі, із трьох пенальті лише один динамівці реалізували. У матчі з Депортіво Ла Коруня якось краще. Це все виходило. М'яч у футболістів Нестведа залишається під контролем. Момент неприємний однозначно. Будуть відпрацьовувати, я гадаю, ось ці нюанси, пов'язані із ударами з 11-метрової позначки на футболіста «Динамо». Тому що і матч проти «Спортінга» попереду там. Хто знає, можливо, теж знадобиться це вміння реалізовувати пенальті. Розраховувати виключно на клас голкіпера, який може відбити 11-метровий удар, ну, це, звичайно, що хороша справа, але точно не варто. Значить, тоді в матчі проти Депортіво два удари потягнув воротар динамівців Денис Ігнатенко. І Хуан Родрігес пробив повз ворота. У «Динамо», нагадаю, не реалізував свій шанс Самба Діало. До речі, сьогодні не реалізував свій шанс. Євген Панасенко виходить замість Навіна Малиша. Значить, Попов замінив Горбача. Горбач не відіграв навіть повний тайм. Положення поза грою у футболістів Нестведа. 10 хвилин до завершення гри. Навряд чи арбітр буде компенсувати якийсь час. Намагався прорватися гравець Нестведа до карної зони київського «Динамо». Нічого з цього не вийшло хорошого. Подача до штрафного майданчика. Відбувається на «Динамівці». Ну, до речі, друзі, завтра поєдинок між «Динамо» та «Волм'єрою», командою, яка представляє лідируючу групу чемпіонату Латвії. Обов'язково подивіться на цей матч на «Динамівських ресурсах». Гадаю, що це буде цікавий поєдинок з кожним матчем. Кожним матчем все впевненіше і впевненіше грає команда. Ну і, власне, все ближче і ближче до оптимальної своєї форми.
Поєдинок проти Валміри о 16:00 розпочнеться. За боковою лінією. Вкидання м'яча у гру у виконанні футболістів «Динамо». Танчак. Близніченко. Мехді з м'ячем залишається, Мехді ближче до штрафного майданчика, Мехді обігрує суперника, Мехді може пробити сам, пробиває, влучає в опонента, Скрипник теж не забиває, Близніченко, і він не забиває в цій ситуації. Ну, власне, не виходить у футболістів «Динамо» відзначитися сьомим забитим м'ячем. Це хороший момент, для цього втрачають каяни. Група замін у виконанні футболістів Нестведа. А от на користь динамівців не швидко м'яч втрачають. Танчак. Непана передача на Попова. Попов відкривався між лініями, але жорстко проти нього зіграно. Агресивно захищалися данські футболісти. Сьогодні данцям не позаздр, що вони 6 м'ячів отримали у сітку власних воріт. І якщо говорити про той результат, який міг би бути, згадайте ще 2 незабитих пенальті. Від Самба Діало та Кирила Попова. Тож як мінімум 8 м'ячів могли забивати динамівці, але зараз, до речі, чергова жовта картка у поєдинку. Чого багато у сьогоднішньому матчі, так це жовтих карток. Арсеній Філатов в даному випадку фалить. Ще й купа моментів нереалізованих футболістами «Динамо» і в першому таймі, і в другому таймі. Тож не можу не погодитися із користувачем, з ніком Ілля Вершков. Там не 10, там навіть більше могло бути забитих м'ячів. Скрипник на Мехді. Хороша за задумом передача. І подивіться зараз, яка атака. Попов
штрафному майданчику, може сам пробити, він і пробиває в дальній кут, він забиває. 87-ма хвилина зустрічі. Кирило Попов таки відзначається забитим м'ячем. Такий, можливо, ще останній акорд у цьому поєдинку. Забиває Кирило Попов, дуже важливий м'яч для цього футболіста. Взагалі ось конкуренція у нападі як першої команди «Динамо», так і юнацької команди, вона аналогічна. Вона висока і там, і там. Хороша передача за задумом, але Віктор Близниченко м'яч перехоплює. До речі, свій наступний поєдинок команда «Динамо Ю-19» також проведе проти представника Данії, проти команди «Люсенге». Йде передача на правий фланг. Попов. Автор останнього забитого м'яча. Ну, можливо, не останнього в зустрічі, а останнього на даний момент. Відбирає м'яч у суперника. Подивіться, як бореться за м'яч Попов. Скрипник пробиває і не влучає в ворота. Удар від воріт виконує голкіпер, виконує його достатньо точно. Нестверд момент створює команди, навіть удар по воротах. Зараз Моргуну браво, надійно зіграв у воротах. Хороший епізод, хороший удар, якби трішки далі від центру могло бути ще небезпечніше. Ліворуч іде передача. М'яч на правому фланзі. Жорстко грає Василь Танчак, виносячи і м'яч, і суперника за межі поля. На цьому арбітр вирішив поставити крапку у зустрічі. 90 хвилин команди відіграли. 7-0 підсумковий рахунок гри. Нагадаю, авторів забитих м'ячів у цьому поєдинку відзначилися Антон Царенко, Володимир Брашко, Саба Діало, який зробив дубль. Назар Волошин, Ігор Горбач та Кирило Попов. 7-0, дуже впевнена перемога підопічних Ігоря Костюка. Ну що ж, хотілося б, щоб в матчі проти Спортингу, нехай не 7, але обов'язково, щоб динамівці перемогли. Але це буде пізніше, у нас попереду ще будуть контрольні матчі, будуть офіційні матчі в рамках внутрішнього чемпіонату, і про них ми будемо говорити найближчим часом. На цьому ж наша трансляція до свого завершення підходить. Єднайтеся, друзі, любіть нашу державу. А я, Юрій Кириченко, з вами прощаюся і бажаю великих перемог у житті та спорті. Я Георгій Бущан, народився в Одесі, в прилині українського узбережжя. Я Руслан Нещерет, гравець Київського «Динамо». Народився в Мукачеві, у самому центрі Європи. Я Андрій Ярмоленко, виріс у Чернігові. Завжди пишався тим, що я українець. Я Ілля Забарний, корінний киянин. Моє місто завжди було і буде українським. Я Артем Бесєдін, гравець Київського «Динамо», харків'янин. Моє місто називають першою столицею України. Я Віталій Буяльський, народився на Вінниччині. Граю за «Динамо Київ».
та національну збірну своєї країни. Я, Віталій Миколенко, черкащанин, гордий тим, що представляю мою Україну у Європейському чемпіонаті. Я, Віктор Цианков, народився у Ізраїлі, але моя батьківщина – Україна. Я, Сергій Сидорчук, моє коріння із Запоріжжя. Козацькому роду нема переводу. Я, Микола Шапаренко, народився у Донецькій області. Україна для мене понад усе. Україна – це Європа. Моя Україна – єдина. Медичний партнер – медична мережа «Добробут». Pitbull Energy Drink. Respect the energy. Чому Кло найособливіша київська АЗС? Бо ми працюємо не просто для киян, а для всіх киян. Киян з Черкас, киян з Одеси, киян з Миї і з Великої Новосілки. Забув про Циганкова. І для киян з Вінниці. Кло – АЗС для усіх киян України. Кло – заправка по-київськи. Друзі хочуть піцу, а не твій анекдот. Замовляй їжу у застосунку Rocket. Я Георгій Бущан. Народився в Одесі, в прилині українського узбережжя. Я Руслан Нещерет, гравець київського «Динамо». Народився в Мукачеві, у самому центрі Європи. Я Андрій Ярмоленко. Виріс у Чернігові. Завжди пишався тим, що я українець. Я Ілля Забарний, корінний киянин. Моє місто завжди було і буде українським. Я Артем Бесєдін, гравець київського «Динамо», харків'янин.
Моє місто називають першою столицею України. Я Віталій Буяльський. Народився на Вінниччині. Граю за «Динамо Київ» та національну збірну своєї країни. Я Віталій Миколенко. Черкащанин. Гордий тим, що представляю мою Україну у європейському чемпіонаті. Я Віктор Цианков. Народився у Ізраїлі, але моя батьківщина – Україна. Я Сергій Сидорчук. Моє коріння із Запоріжжя. Козацькому роду нема переводу. Я Микола Шапаренко. Народився у Донецькій області. Україна для мене понад усе. Україна – це Європа. Моя Україна – єдина.